вихідні. Дякувати Богу, хоч їх не відібрали. І поки що не скоротили. Хоча думки такі у наших слуг народу були. Тож насолоджуємось двома законними нереквізованими вихідними. Ідея зйомок наших чергових вихідних, як завжди, з'явилась несподівано. Директор Академ-ТВ Сергій Клочко запропонував нам побувати у Миропіллі, пообіцявши архітектурно культурологічний шок. Ми – люди на підйом легкі. Миропілля – так Миропілля. Тим більше, що продукція наших партнерів, торгових марок Горобина, Оберег і Декупаж Кафе завжди з нами. А Сергій Володимирович із 7 по 10 клас навчався у Миропільській школі-інтернат. І про історію Миропілля може розповідати годинами. Це вже перевірено. Забігаючи наперед, визнаємо, обіцяний шок таки був. І діаметрально протилежні враження теж були. Але зачекайте, про все по черзі. Отже, Миропілля – сучасне українське прикордоння. На самому краєчку Сумщини, біля Росії. У 2020-му виповнюється Миропіллю 370 років. Саме тут, на незаселених землях Дикого Поля, південних околицях Московії, у 1650 році жителі Мирополя, що на Житомирщині, у місті злиття річок Псил та Удава на Сумщині, облюбували місце і заснували тут нове село, яке у пам'ять про свою батьківщину назвали Миропілля. У цей час у далекій Москві нещодавно проголошений цар Олексій Михайлович, той що Романов, задумав розширити кордони своєї держави. Але де ж узяти людей, аби колонізувати нові землі? Трохи поміскувавши, він провів, як сьогодні б сказали, широку рекламну кампанію. Спокушаючи спадковими привілеями, значними пільгами та іншими різними матеріальними допомогами, усіх тих, хто згодиться перебратись до ще незаселених земель на південних околицях Московського царства. Обіцянка царя сподобалась багатьом українцям. І за якісь півстоліття на колись безлюдних територіях на північний схід від Полтавщини постала Слобожанщина, де як гриби після дощу виросли козацькі міста. Два з них – це нині обласні центри Суми і Харків. Проте Слобожанська вольниця тривала до пори до часу. Щойно стали помітні останні дні колись могутнього Кримського ханства, слобожан стали позбавляти і їх привілеїв, і статусів. 1765-й Катерина ІІ, імператриця, скасувала і козацьку символіку, і сам козацький устрій. Миропілля стає центром комісарства Сумської провінції. А 1797 року відкрилась російська сторінка історії міста. На ціле століття воно стало центром Миропільської волості, Суджанського повіту Курської губернії. Але за цей час виросло в кілька разів. І до початку 20-го століття миропільців було більше, ніж жителів у Суджі. Протягом 19-го століття серед миропільських козаків, які переважно були селянами, поширились традиційні промисли – ковальство, ткацтво, гончарство і нові – колісний, шаповальний, роговий, ситний промисел. Чи хтось із наших сучасників у 21-му столітті пояснить суть цих видів народного ремесла? Навряд. Але саме з цього періоду розквіту життя міста у 19-му і на початку 20-го століття складається сучасний архітектурний вигляд Миропілля. Міцні цегляні будинки, двоповерхові, з вигадливим оздобленням, по обидва боки широких вулиць, навіть сьогодні, втративши всю свою колишню пишноту, вражають. Ще б пак, на той час у Миропіллі працювали, ви тільки уявіть, 3 цегельних заводи, шкіряно-шевська фабрика, 2 водяних і 3 парових млини. Діяли 9 земських початкових шкіл, двокласне міністерське і приватне жіноче училище, чоловіча і жіноча гімназія, земська лікарня з аптекою і навіть бібліотека. Ну а далі у центрі міста працювали 76 магазинів і 4 узаконених ярмарки на рік.
А щопонеділка і щоп'ятниці проводили ще й великі базари. Напередодні Першої світової війни перед 1916 роком населення Миропілля сягнуло понад 23,5 тисяч людей. На тодішній території сучасної Сумської області його перевершували лише Суми і Охтирка. Але за 70 років більшовицької влади колишнє волосне місто Миропілля виродилось у село. А ще за 30 років незалежності України у занедбане село з 2000 мешканців. І якось дивно, як на фоні величних маєтків минулої слави Миропілля триває просте сільське життя його жителів 21 століття з повсякденними побутовими і господарськими клопотами. Після закону про декомунізацію у Миропіллі закрили музей трудової та бойової слави. Тепер всі експонати у краєзнавчому музеї Миропільського краю. Його створили на базі Центру дитячої та юнацької творчості Миропільської сільської ради. Директорка центру, величезний ентузіаст, розповідає, експонати збираємо усім миром. Я дала оголошення в інтернеті і попросила людей, якщо в них є якісь цінні речі, які є старовинні речі, щоб вони пожертвували нашому музею. Люди, звичайно, відгукнулися, дуже багато вишивок нам передали. Це і Петренко Віра Дмитрівна, і Наталя Борисівна Лазарєва із Сум, і вихідці, вони із Миропілля теж попривозили. І потихеньку поповнюємо фонд музею. Миропілля було третім за розміром після Курська і Білгорода. Це був позаштатний город Мирополії Курської губернії Суджанського уїзду. На жаль, багато було втрачено під час революції, під час декомунізації. Душа болить за храми, яких налічувалось десь приблизно 9 храмів. Це і величний собор, який стояв у центрі Миропілля, де зараз навчально-виховний комплекс, де наша школа Миропільська. І коли ви бачите, в центрі там залишилась лише башта від Вознесенського собору. На Пенянці, це ми знаходимось, село Пенянка була. Пенянка, Студенок і місто Миропілля. Зараз це все село одне Миропілля. Тут теж величний собор архістратига Михаїла, який розібрали, з нього побудували за переказами частину цієї будівлі і клуб. Це все наше минуле, і хочеться дітям донести, хочеться показати про наше славне минуле, про наших предків, які були, хто вони були. Про візит сумських телевізійників знають і в цьому миропільському затишному дворику. Колишні викладачі Миропільської школи-інтернату найбільше чекають свого учня Сергія Клочка. Фотоальбоми, спогади про історію Миропілля, від якого на їх очах залишились уламки давно минулого життя. Василь Костянтинович 18 років викладав у Миропільській школі-інтернат початкову військову підготовку. І згадує, виховували учнів у праці і честі. Кролів держали, ухажували, телята ухажували, поросят ухажували. Тепер поле ж було, школа-інтернат, віників скільки ж тут. В'язати училися, а духовий оркестр який був. 35 чоловік духовий оркестр, взагалі 75 чоловік, а 35. Ми навіть в Київ їздили на виступлення. А от Сергій Володимирович, який був у школі? Він організатор, він дуже великий помічник був. І це в нього дисципліна була. Цей старовинний будинок має реальну архітектурну цінність. Кажуть, його збудував Харитоненко як контору свого підприємства. Згодом вишуканий будиночок став школою. А нині тут Миропільська амбулаторія. Сергій Малік працює в ній економістом і розповідає нам про Сергія Володимировича, з яким разом у школі навчався. Він наш уродженець, він виховувався в нашій школі, він на декілька років старший мене, я його дуже пам'ятаю по школі. Він був у школі ентузіаст, був за ним, ми всі за ним тягнулися, він був друг не тільки для скла своїх ровесників, а для нас, і на річки вчив плавати, і гуляти, і, ну, в общем, такого ми його повну, дуже добра, чуйна, хороша людина.
Для Сергія Клочка історія Миропілля від середини ХХ століття нерозривна із його особистою біографією. Слухаючи про його шкільні роки, виходимо на спортивний майданчик і бачимо! Ні, це неймовірно! Цілий стадіон, 23 спортивні тренажери, спортзал під відкритим небом. Частенько замітаєте, прибираєте? Часто прибираєте? Кожен день. Кожен день прибираєте? А люди приходять на вас тренувати? Вечором особливо. Багато, так? Да? Очень много. Дітки займаються, взрослі сюди приходять. Майданчик встановили у 2012-му, і усі тренажери досі працюють. І жоден з них не обідраний, а ніби щойно встановлений. І абсолютно безкоштовно, і коли випадає вільна хвилина, будь-хто, навіть такі приїжджі, як ми, можуть, як то кажуть, пограти м'язами, вразити кубіками накачаного пресу. І слова «понаїхали тут» нам жоден миропілець не сказав. Коли вся знімальна група дружно покинула камери і віддалась тренуванням. І тут неймовірно, ми, жителі цілого обласного центру Суми, починаємо палати світлою і доброю заздрістю до жителів Миропілля. І наша радість за них і повага до того, хто це створив для людей, досягає космічних масштабів. А це Суми. Тренажерний майданчик на озері Чеха. Тут за півдня буває більше людей, ніж проживає в селі Миропілля. І дитячий майданчик тут просто поряд, ну проситься. А ця руїна називається дитячий майданчик. Сюди не те, що дітям, сюди, по великому рахунку, треба заборонити вхід навіть дорослим, тому що це небезпечно для життя. Хотів би, до речі, тут побачити депутатів Сумської міської ради і міського голову. Приведуть вони на цей майданчик своїх дітей чи онуків, а саме тут відпочива дуже велика кількість сумчан. А того дня у селі ми прогулюємось у затишному парку з упорядкованими газонами до сільської ради. Як і всі установи Миропіллі, сільрада у старовинному маєтку. Будівля ще пам'ятає епоху розквіту Миропілля. Скульптури робітника і колгоспниці з епохи вже неіснуючої країни рад тут виглядають цілком по-сучасному. І жодною ідеологією тут і не пахне. Ідилія тривала, аж доки ми не дійшли до монументів загиблим героям. Написи більш ніж скромні, і я навіть сказала б цинічно скупі. Волков – учасник громадянської війни. Мірошниченко – герой Великої вітчизняної війни. Як так? Уродженець Запсілля, лейтенант, командир взводу розвідки, який у 22 роки закрив собою амбразуру гітлерівського кулемета, визволяючи Білорусь, за що посмертно отримав звання Героя Радянського Союзу. Сьогодні його подвиг, його життя, віддане за визволення рідної землі від ворога, все це зневажене вигаданим фейковим званням, якого ніколи не існувало. Це ж треба було так залякати людей, що вони бояться власної історії. Додекомунізувались. Повернувшись до Сум, ми спеціально поїхали на одне із найвідоміших сумських підприємств – Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання. Саме той завод, де Петро Мірошниченко працював до війни і звідки пішов на фронт, як і мільйони інших молодих робітників. Його погруддя, як і належить, із зіркою Героя Радянського Союзу. На алеї в одному ряду з іншими героями, що віддали своє життя, у тому числі і за теперішніх бездуховних декомунізаторів. Але того дня ми ще у Миропіллі і підходимо до воріт будинку, де живе жінка, яка зіграла дуже особливу роль у житті нашого героя. Пані Людмилі нині 82 роки, а колись вона працювала медсестрою у тій самій школі-інтернат, куди приїхав вчитись семикласник Сергій Клочко. Сережа Клочко появився в моє життя, в сьомий клас він прибув в школу-інтернат. Заходить хлопчик, ну, красоти я не можу передати якої. Інтелігентності, акуратності, я зразу подумала, це городський.
І так з ним почало якось прикипіло одне до одного. Він почав до мене в ізолятор після столового заходить, додому забирали. Все сміялися з мене, сотрудні, кажуть, зятя води приучає. Помагав мені в роботі дуже. От треба мені на прививки, я йому список віддала, він пішов до вихователя, вже мені веде в ізолятор список. І так ми всі рішили, що він должен бути врачом. Мама моя казала покійна, дуже любила його бабушка, я всю пенсію віддаватиму, якби він тільки вчився. Ну все ж, поїхав він у Київ, в медінститут поступати, в нього лопнула язва 12-перстної, все, кончилась медицина. Він лежав у больниці. З того часу не він не покидав нас, ні ми його не покидали. Він наш син. Так ми рішили, що це наш син. І з тих пір вони по життю разом. Вітання з днем народження та іншими родинними і державними святами. Картина, яку подарував Сергій Володимирович названій родині. Сервіз, книги, програвач, хлібопіч. Її очі наповнюються сльозами, коли згадує найважче горе у своєму житті. Раптова смерть чоловіка Валентина Григоровича, з яким прожили 60 років. Коли вийшло нещастя, в мене раптово в новогодню річ батько вмер, чоловік. Він з Оксаною перший прилетів. І матеріально поміг, і морально не покидав мене. На похорон він, я вже на другий день похорон побачила, таку кошолку живих цвітів привіз, що я як ніде не бачив. Батько дуже його любив. Ми не можемо без Сережі жити. Він піддержує відносини з моїми дітьми, з моїми внуками. Чи може він допомагає? Обов'язково, він не може, так що треба, кажіть. Він допоможе. Ну якби ж таких людей було побільше. Розповідають у Миропіллі, що й газ у селі з'явився завдяки допомозі Сергія Кличка, на той час заступника голови Сумської обласної ради. Депутати казали в обласній раді, що Кличку при житті миропільці пам'ятник повинні поставити. Їм би без нього не бачать газу. Я дуже благодарна судьбі, Богу, що він отак нам дав у сім'ю таку людину. Здоров'я йому, благополуччя. Нехай збуваються всі його мрії. Людмила Фірсовна згодом працювала на швидкій. І Миропілля знає, як свої 5 пальців. Розповідає про дороги, які вже нікуди не ведуть, бо виросли нові державні кордони, і політика інша, і війна, і роботи у селі немає, і молодь не затримується, бо де ж та перспектива? Але неординарність їх села все ще жива. І стороннім помітна з першого погляду, варто лише виїхати на колишній центральний майдан Миропілля, від якого віялом розходяться радіальні вулиці. І особливі, неймовірної величі й краси вцілілі у революціях і війнах миропільські храми. Дзвіниця Спасо-Преображенської церкви 1883 року на колишньому центральному міському майдані. Дивовижна Миколаївська церква 1885 року на південній околиці, унікальна для всієї Сумщини. Її дзвіниця 5-ярусна, явище надзвичайно рідкісне. Навіть дзвіниця Спасо-Преображенського собору у Сумах має лише 4, а ця – вища. І при цьому кожен ярус зведений так, що чим вище, тим він менший. І така задумка давнього і невідомого, на жаль, архітектора створює візуальний ефект неймовірно високої, стрімкої, витонченої вежі. Коли дивишся з висоти пташиного лету на цей шедевр архітектури, дух перехоплює. І від захвату, які ж талановиті майстри прикрашали цю землю тваріннями своїх рук. І одночасно від болю. Чому у нас не вистачає клепки все це зберегти? Не знаю, чи ще десь є місце на Сумщині, де наш рівнинний псел так звивається вигадливим орнаментальним меандром. Зовнішній край меандра переважно завжди крутий. І на цій високій кручі над пслом наша розмова на трьох, як завжди, розпочинається з кави бренду «Декупаж Кафе». У майже мініатюрних філіжаночках екзотичний смак і аромат налаштовує на бесіду. І ми починаємо. Наша запашна ароматненька кава. Ну, оце біля російського кордону. Сам Бог волів випити. Чашечку кави з українським, зазначимо, бальзамом. Сергій Володимирович, ти сьогодні нас поводив
по, ну, дійсно, благодатній такій землі, по миропіллю. Історична, ну, я не знаю, історія цього села, ну, можна тільки ради нього приїжджати на Сумщину. Я тепер десь зрозумів, чому, де б ти не був, ти завжди всіх своїх друзів, співробітників по музеях, по якихось визначних місцях. Ми навіть день журналіста, день телебачення ми відзначаємо просто так, як інші. Ну, чисто за столом. У нас завжди якась культурна програма. Тепер мені зрозуміло. Мабуть, це дало миропілля. З миропіллям в тебе пов'язано багато. От що такого, ну, як зараз от ми запитуємо на такі, в такому красивому-красивому місті, що найбільше згадується? Мені дуже подобається бувати в таких містах, де красива архітектура. І оце дійсно, я думаю, що, мабуть, відсюди почалось. Вибачте, я буду говорити по-російсько-українськи, мені так легше, і ти бачиш, що ми знаходимося на кордоні України з Росії. От хай вона... люди так чують, про що ми говоримо. І знають, що там то монастир, то вже Російська Федерація. Горналь. Горнальський монастир, так. От. Тому, що для мене от ці красиві дома я дуже люблю. Я в Мирополі, дійсно, от це особливо центральне здання, там, де в нашій школі був клуб, були там кабінети фізики і так далі, красиве здання. От я такого красивого здання ні в одному селі не бачив, тільки тут. Поэтому, ну, взагалі, мені цікаво, як я в Мирополі приїхав. Я ж вчився в Сумській школі-інтернаті. Вот. И была ситуация у меня там такая, скажем, нехорошая или хорошая, даже не знаю, Таня, как сказать. Где-то в конце 6 класса я со своим другом, одноклассником, мы договорились, и, если говорить простым языком, бомбанули киоск на городском пляже возле Харьковского моста. Бурная молодость. Ну, не молодость, это еще была школа, 6 класс. Ну, юность, да. Да, и... Бесшабашная. И вот мы, ну, что ж мы, хлопцы еще тогда не были не курящие, не пьющие, 6 класс, это такое. Вот что самое интересное хочу сказать, что в интернате и в Сумском, и в Миропольском тот учился. У нас в классе практически никто не пил. И не курил. Я вот первый раз выпил шампанского только на выпускном вечере. Так и вот что ни, мы по модулу цей киоск разбили, окно там вытянули сумку конфет, еще я взял спортивную такую сумку большую, и понесли их, раздали в школе по классам, по спальням. Ну, конечно, нас благодаря тому, что мы раздали эти конфеты, нас же сразу на третьи сутки вычислили. Тем более, что после нас пришли нормальные мужики и вытянули все, что осталось. Гроши, вино и так далее, все как положено. Тогда же на пляже разрешали продавать вино и так далее. И вот после того мне как-то было, скажем, не совсем удобно смотреть моим учителям, тем учителям Сумской школы-интернат в глаза, и у меня... Майже була луха немає, одиночка, і я кажу, що я більше туди не поїду. Ну, і определили мене сюди. Ну, я сьогодні говорив, я тут ходив сьогодні, думаю, я вспомнив самий перший раз, коли я приїхав, от поки мама ходила, десь там оформляла документи, а я стояв в цьому парку, де пам'ятник Петру Панасовичу Мирошниченко, да. И я вспомнил, когда это осень, это было очень красиво листья. Это было настолько красиво, меня сразу поразило собой, сразу поразило. Хотя я был такой гонорист, и парень, что там говорит, что вот я где-то, наверное, дней через 10, я помню, захожу в класс, а у нас там была такая учительница, такая строгая, пожилая, и, значит, опоздал на 10 минут. И она меня так... Я обозвал ее нехорошим словом, повернулся, забрал чемодан и пошел пешком на Сумы. Я вот эти 40 километров прошел чемоданом на Сумы тогда. Прямо меня... до Сум? До Сум. У меня чемодан летал по всем этим. Вот я пройду, кину чемодан, потом вернусь, думаю, нет, получу и снова назад. И тогда дошел до Барановки, с Барановки тогда уже доехал на автобусе домой. Так что, и знаете, что мне еще тогда поразило? Вот я... Я всегда говорю, что от меня комсомол тогда спас от тюрьмы, от Сумы и так далее. Потому что хоть сейчас и не модно комсомол вспоминать в хорошем смысле. Но у меня получилось так, что вот только я начал учиться, где-то на второй или третий месяц учебы подходит ко мне комсомол школы, и я говорю, а ты не хочешь поступить в комсомол? Ну, я сижу, думаю, ну, они же никто, нифига не знаешь, какие у меня грехи есть. Думаю, так поступлю. И я, значит, поступаю в комсомол, правоохранительное там бюро, райкома и так далее. И когда уже получаю комсомольский билет, мне Павел Петрович, токарев директор школы, подошел и говорит, ну, Сергей, ты же дивись. Я на нее глянул, понял, что он все знает.
Я ж не знав, що тоді ж бумажки розсилають. І з тих пор я чесно, з тих пор я почав вчитися. Я боявся, що мені будуть сказати, ти комсомолець, ти позориш ім'я комсомольця і так далі. І я от в 7 класі у мене були тройки, і я вже двинувся, я вже 10 клас закінчив. Мало того, я ще ж 2 останні роки був комсором школи. Ух ти! Так що, да. Так що для мене Мирополя дуже знаменита. І тут я і клубнику воровав, і по підвалам ми лазили з друзями, і в церкву ходили на Пасху, тому що, ну, все одно це юність, хороша юність була. Ну, а педагоги сьогодні згадували, от вони вже в такому віці, але вони от і фотографії показували, було видно, з якою любов'ю вони на вас дивляться. І от вони розповідали, що ви були у школі як старший друг для менших школярів. У нас була така система, що старший клас как бы был вожатым над каким-то младшим классом. У меня, естественно, у меня был свой класс, яким я этим занимался. Ну, мне это нравилось. Я любил с детьми возиться. Мне нравилось, что всегда они за мной бегают толпой, что они меня, скажем так, приветствуют. Это было, действительно шикарно. Я, кстати, вот Сан Санычу сегодня говорил, что я вот вспомнил, когда 5 лет назад у нас было 40-летие окончания школы, я приезжал сюда. Так я сам забыл, когда мне мои одноклассники говорят, что чем ты отличался от других, что я всегда давал списывать. Щедрый был. Я математику пощелкал как семечки. И поэтому... А теперь была бы это интеллектуальная власть. Враження від Миропілля, просто захмарне. І від історії, і від сьогодення. Здивувало одне, ми підходимо до пам'ятника, написано «Герой Великої Вітчизняної війни». Не герой Радянського Союзу, а він герой Радянського Союзу, а герой Великої Вітчизняної війни. Хоча такого звання ж немає. Золотої зірки. Всі герої Великої Вітчизняної війни, хто воював, хто не повернувся з фронтів, от таким... Зараз пройшла оця декомунізація, це вже, я не знаю, як навіть назвати, це не декомунізація, це якась демонізація. І люди не думають, не задумуються, що вони роблять з історією, на чому ми будемо виховувати дітей. Хіба цим можна виховати повагу до держави? Хіба цим можна подати приклад, чим людині пишатись? Те ж саме було в Сумах. Згадайте перейменування вулиць. Коли почалась Велика Вітчизняна війна, то в Сумах, коли німці війшли в Суми, то від німецької гранати загинула моя бабушка, а моя мама залишилась на все життя, 5 років, залишилась на все життя глухонімою. І тому якраз коли німці війшли в 41-му році в Суми. Тому що вона глухоніма, це була якраз травма. Бо якраз ударила граната, бабушку вбила, а мати осталась глухонімою. Вибухова хвиля. Да, побили і ті барабанки і так далі. А взагалі те, що от ми говоримо про перейменування вулиць, я вважаю, що міський голова виявив велику неповагу до сумчан, коли займався цим перейменуванням вулиць. Бо дивіться, закон про декомунізацію є. Ну, мабуть, повинні вони були поміняти назви вулиць, бо там були такі закони, що вони не поміняють, то поміняє голова обласної державної адміністрації. Але ж нові назви вулиць можна було придумати такі, щоб вони не різали потім сумчанам ні слух, ні душу і так далі. Поназивались Чупринка, хоча це Шухевич. Це ж вони навіть побоялися звати Шухевичем, а назвали Чупринком, це псевдонім того Шухевича. Це люди, які воювали з фашистами. Ну як я буду жити на цій вулиці? І ви ж пам'ятаєте, сумчани збирали скільки підписів і просили, назовіть же вулиці нейтральними назвами. Квіткова, яка-небудь там Грушева і так далі, і так далі. Можна було назвати так, щоб потім назви це не мінялися. Хто тепер гарантує, що поміняється влада і знову вулицю будемо міняти? Лисенко просто не захотів слухати сумчан. Ну, прийшли до тебе люди, зібрали, цілими вулицями ходили. І, ви пам'ятаєте, мітинги були. Якби Ковпака не відстояли, я думаю, що не було так, б вулиці Ковпака. Так, і Ковпака хотіли зняти. І все воно пішло. За останні роки брехня стала ідеологією влади. Брешуть всюду і завжди. На жаль. І я вам скажу, ми ж по своїй роботі бачимо, що... я не буду говорити, обласна влада, міська там, чи центральна влада, як ми говоримо, в основному роблять так. Вони працюють так, якби тільки не працювати.
Але треба вийти в люди, щоб обов'язково були засучені рукава і мозолі на руках, щоб ми могли сказати, це ми все для вас зробили. А насправді, ви ж подивіться, що робиться. Ми ж подивіться, скільки скандалів йде зараз. Ворують, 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 ніхто не робить, а тільки рисується. От, кстати, вчора ще приклад. Я вчора дивлюсь, показують, запустили мост Клементова. І написано, заявили про те, що це пущений мост, дякуючи програмі президента. Велике будівництво. Я все ж думаю, чи ви чокнулись. Ми 4 роки тому показували, як приїжджала комісія Верховної Ради, приймала це рішення, як були засідання Кабінету міністрів, як розроблялася технічна документація. 2 роки цей мост роблять, і вони ще кажуть, що це... Я все ж думаю, хлопці, ви ж підставляєте президента, ви ж не себе, ви його підставляєте. Бо він собі запише це в здобуток, а на самом деле ми ж всі сумчани будемо розуміти, що це не все. Так що скажуть? Люди знають, що це брехня. Ну так само, як дороги, да? Ну так знову таки, це ж він ставить голову обласної державної адміністрації. Це його, його. Значить... Він підпише документ. Голова обласної адміністрації підпише документ. Це твоя людина. А що він знає? Ну що він прийшов голова адміністрації 2 місяці тому? Він нічого не знає. Він оце побуде ще в Сумах там 3 місяці і поїде додому зі всією своєю бригадою. І воно йому і не треба буде, що докориться. Він більше, він мені подобається, він гарна людина, що ви на нього всі так? Він мені подобається, він куди не приїде, каже, все, тут зробимо парк, все, тут аеропорт, все, а вам що треба? Що тут, дворець? Буде. Зробимо, буде. Молодець, ну, гарна людина. Поприходили до влади керувати люди, які взагалі не розуміють, що таке влада. Взагалі не розуміють. Ви подивіться, я пам'ятаю, як були вибори прошлого разу міського голови, коли Лисенко перед виборами сказав, я все зрозумів, я ж пам'ятаю це, я все зрозумів, я тепер візьму на роботу тільки спеціалістів. Як тільки пройшла перша сесія міської ради, вибач, я думаю, чи я щось вже этот, понабирав мальчиків, дівчаток яких там, ну зовсім нічого не розуміють. І ходять тільки, так не то, що не розуміють, розказати навіть не вміють, що вони роблять. Ну, Сергій Володимирович, ви ж також у вашій біографії також є велика частина вашого життя, яка присвячена саме роботі у владних органах, самоврядування. Ви і працювали і в місті, коли прийшли після помаранчевої революції. Пам'ятаєте, була така зміна влади, да? От Майдан наш сумський зняв. Так він до того працював. Да. Плюс потім заступник голови обласної ради. От яка має бути влада? От як ви вчинили з людьми, як ви будували роботу депутатів, от які проблеми вирішували, на що звертали увагу, от на що саме? Таня, як міський голова, Сергій Володимирович, ну, рік міський голова. Розумієте, це ж було так, ви ж пам'ятаєте, це був час, коли ми за одночасно, як тільки вибрали президентом Ющенка, ще він не був оголошений президентом, тільки вибрали, і ми тоді відразу скинули Мельченка з міського голови. Але ж ми тільки не тільки його зняли з посади, а зняли весь виконком. І коли мене обрали знову секретарем міської ради, бо якраз був повторно, я до того був у Андронова головою секретарем міської ради, потім, дякуючи Мельчику і його команді, мене зняли, потім знову поставили секретарем. І я 2 тижні взагалі працював сам в місті, сам. Мене не було ні члена виконкому, нікого. Я коли зайшов в кабінет, у мене така пачка бумаг. Проблем всього на світі. Ні, так покаж, їх треба було підписати. Земельні питання, все треба було підписувати. Я сижу, думаю, ну це почитати, тому що вроді би страшно, що посадити вже може, якщо не то підпишеш. Да. А в той же час, якщо почитати, це треба сутками сидіти. Так правильно, були проблеми. Ну, нам повезло, по-перше, я говорю, що тоді у нас була дуже добра депутатська команда. Дуже добра. Хоча у нас і були, скажімо, 1/3 депутатів – це так звані донецькі по тим часам були, але інші депутати дуже добре підтримали. Потім у нас вийшло так, що при підтримці депутатів я ж набрав заступників тільки досвідчених людей. Тільки досвідчених. У мене, от, скажімо, Володимир Михайлович Шамарай, про нього ж навіть і говорити не треба. Людина дуже поважна була, його, він був заступником по комунальному господарству, він мав надзвичайно високий авторитет. І Володимир Гордієнко займався економікою, і навіть Борис Герчович Коган, і тот працював один час заступником по економіці і так далі. Просто у нас було з ким робити. Я ж почув, чому я говорю, що головна зараз помилка, що вони понабирали людей, які нічого не розуміють. Не розуміють, а пообирали спеціалістів. В сфері всі не працювали, ніде не працювали. Ні. А в нас же, я кажу, ми ж коли прийшли, от давайте так, я майже всіх працівників, начальників відділу не знімав.
Зняли тих, які самі пішли. Можливо, я не правий, але більшість наших тоді заступників, ну, крайнім разі, я так вважаю, не працювали на свій карман більше, ніж на державу. Ну, може, у нас в основному працювали, вибачте, ну всі розуміли, що зараз треба місто витягувати. Ви ж пам'ятаєте, у нас була така, тоді дві основні проблеми. Перше, у нас Сумська ТЕЦ знаходилася ще в оренді в тому підприємстві, яке вся Львова частина належала Щербаню. Щербаня вже в Сумах не було, але він був хазяєм цієї ТЕЦ. І ми нічого не могли зробити. А друга проблема, пам'ятаєте, була з полігоном для мусора. Да. Сумська ТЕЦ. Вони нам до серпня місяця не давали можливість через суди, забороняли робити щось, передавати комусь в оренду це майно. А ми ж розуміли, що якщо в серпні місяці ТЕЦ не відремонтовано, то… Зима без опалення. 100%, що ми входимо в дуже погану ситуацію. І я не знаю, як нам повезло, що ми успіли. У нас один день тільки був, коли суд був, рішення суда відмічено, і ми одразу зібрали сесію і прийняли рішення про передачу в оренду. 15, я пам'ятаю, 15 серпня передали в оренду, і слава Богу, що знайшли тоді ото технова. Я кажу, ще раз слава Богу. Я тоді посилав Гордієнка Володимира декілька міст, де технова працювала. І коли мій приїхав, сказав, що вони дійсно працюють нормально і можуть встановлювати тарифи, ми ж та й встановили тарифи з ними самі нижчі на Україні по теплозабезпеченню. А для мене це було ще основне, бо Сумська ТЕС мала колосальні борги по заробітній платі, а з міського бюджету не могли ці борги погасити, бо це було приватне підприємство. А вони погодились, одразу вложили 5 мільйонів на зарплату, закупили, зробили ремонт обладнання, закупили пальні матеріали і так далі. І ми з ними вийшли тоді. А друге питання, то, що я кажу про полігон, ви ж пам'ятаєте також. Заканчується срок, ми їдемо в село, де знаходиться полігон, дайте мою бумажку. Я хотіла забрати. Ні, мені подобається крутить, що то в руках. Ми їдемо на полігон в село, договорюємося. На следующий день приїжджають наші сумчани з плакатами, стоять, ми не пустимо сюди мусорку. Наші сумчанці, але ми розуміли, що це йде під вибори, мабуть, що тут вже команда, яка планує зайняти основні міста в Сумській міській раді, цим займалася. Але ж для нас це була проблема. У нас 7 днів з мусора, по жарі 40 градусів, не вивозився мусор. 7 днів, поки ми вирішили, ну тоді, слава Богу, включився Лаврик, був головою обласної адміністрації, він просто силовим порядком стукнув по кулаком по столу і допоміг вирішити це питання. І ви єдиний мер в історії Сум, ну я маю на увазі нову історію Сум, який рік був мером, немає ні власного будиночка, де на 38 кімнатах всього одна уборна, нема ні машини, ніяких статків таких, як у нас маєтків за кордоном. Да, маєтків за кордоном. Офшорних рахунків. Офшорних рахунків. Я не знаю, от як вам це вдалося так. Ви спокійно по вулиці ходите, з вами здоров'я. Сан Саныч, я вам скажу, це теж це інтернатовське сталося. Тому що я привик спати на одній постілі, то їм більше нічого не треба. А потім я ж теж, ну, хлопець не дурний, я ж розумів, що якщо починаєш будувати свою хатинку, то завжди не буде хватати коштів. Тоді ти вже піш до того, що будеш давити когось взятки брати і так далі. А так мені не треба було. У мене є квартира, до свидання, з утра прийшов вечором, вернувся, до свидання. І все живе хорошо. А насчет мера, от я вважаю, от з моєї точки зрення, за цей весь період, що, от, кажемо, після радянської влади, для мене найкращий мер був це Андронов. Ну, я при ньому працював. При Епіфанові я не працював, коли він був мером. Я був, працював в сільгосптехніці тоді, ремонтував трактора. А так Андронов, тому що всі остальні мери, ну, якось… Ви взагалі туди потрапили? А я був депутатом міської ради тоді від Соціалістичної партії України. І коли ми створили на сесії обласної ради, тоді вперше створили відділ по приватизації майна, і Андронов мені запропонував очолити цей відділ. А в нас був тоді, ну, я не знаю, Тетяна, пам'ятаєш, був депутатом міської ради, дуже поважна людина, полковник міліції Чайка Микола Іванович. Микола Іванович. Чого, не знаю, пам'ятаємо його дуже і добре. І оце дякуючи Миколі Івановичу. Принциповий такий. Він від мікрофона виступав, це видно було, що людина, ну, всім серцем за громаду. Так. Дякуючи Миколі Івановичу, я, в принципі, я і став. Чого, що, дивіться, він
коли я став начальником відділу, десь, мабуть, через місяць півтора мені вже почали йти і говорити: давай, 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 давай. Я кажу: Микола Іванович, мене, кажу, вже замочив, задрали, кого що робити. Він кожен день в 10 часов приходив до мене в кабінет і сидів у мене в кабінеті до 17 часов. Потому, і коли хто заходив, я кажу, он, я, вони ж при ньому нічого не могли вилакати. Радник, так. Да. А в 17 часов Микола Іванович витягував бутилку чайки, коньяк, шоколадку, чайку, ото ми этот. І ти господин з подвам. Так оце Микола Іванович тоді мені зробив от цю, от, скажімо, оградив мене від всіх пропозицій. Де ж такі депутати? От розумієте, ми переходимо трошечки до... І зараз подивитися на депутатський корпус. Чого не вистачає сьогоднішнім депутатам те, що було там? Коли ви говорили, що депутатський корпус був дійсно от, ну, професійний і відданий, і патріотичний для цього міста. Тоді були особистості. Якщо видвигались люди в депутати, йшли в основному вже опитні, досвідчені. Ну, тоді були виробничники, багато було з Фрунзе. У нас було багато директорів шкіл, у нас майже всі головні лікарі були і так далі. І коли питання стояло на сесії, вже кожен розумів, що це за питання, куди воно виводить. Ну, я ще раз говорю, що саме основне, тоді йшли в депутати для того, щоб робити щось для міста. А зараз... Для округу, для свого. А тому зараз, я, можливо, когось обіжу, але зараз, з моєї точки зору, 70% відсотків депутатів йшли тільки для того, йдуть тільки до того депутати, щоб собі приймати якісь преференції. Ну, давайте чесно. Підтримати свій бізнес. Ілі протягувати свій бізнес через кошти міського бюджету, або взяти якусь собі посаду. Ви ж подивіться, що робиться зараз. Скільки депутатів відразу стане, як стали депутатами, відразу зайняли посади в кабінетах міської влади. Причому депутати в основному однієї фракції. Подивіться, зараз у нас, ну, ми ж з вами працюємо зі всім депутатом, бачимо, хто з депутатів дійсно працює на окрузі. У нас же їх 4-5 чоловік. Можу зразу назвати, це Перепеки, так. Діма Наталуха. Добровольний Наталуха. Хто там ще? Діма Лантушенко, кстати. Да. Кстати, ми не називаємо, які вони фракції. Да, чи да, які не пар... Ну, це депутати, ну, да, які активно відстоюють інтереси громади. Абсолютно. А всі інші от на округі, от я Горох казав, що каже, що приїде раз в півроку. Да. Виступить, пройде, по грамоти роздає і до побачення. В кращому разі. Так. А в нас ви ж бачите, що останніх вже не чутно. Да. Я всіх депутатів по прізвищам не знаю, тому що їх просто не чутно. Де вони? А є такі, що й не бачили ніколи. Ну, якщо відеоряд на сесію показали, то там, а так ти і не запам'ятаєш, і не пам'ятаєш. Я, до речі, оце ж теж сиджу і думаю. Ну, прийшов Лисенко, взяв заступником собі цього, як його хлопчика. Ларіна. Ларін. Якого я, ніхто не бачив. Я сиджу і думаю, ну, от, ну, може, я нічого не розумію. Яка розумна людина приїде з другого міста? Кудись на посаду, щоб працювати там 4 місяці. Ну, ти ж на 4 місяці прийшов. Далі перевибори і до свидання, їжджай назад на батьківщину. Всі ж люди бачать, що тобі поставили смотрящого. Ну, всі ж розумієте, то що ти себе представляєш? Тобі не стидно це. Він виступає, розкаже, та це я зробив пропозицію. Так що ми, дурні чи що? Досі не бачимо. Олександр Миколаївич сказав, так опустивши очі на сесії, що він буде курувати органи, роботу з правоохоронними органами. Дуда. Проходить 2 неділі, і ми бачимо, що правоохоронні органи, там зовсім інші шматочки, лас і зовсім. А як турки приїхали, ніхто нічого не знав, чого вони їдуть, коли вони будуть. І тут виступав Лисенко, каже, так ми вже 5 місць для них організували, вже всі документи готові. Я думаю, які документи готові? Ні конкурси, ні акціони, ні об'явлення, ніяких там технічних обоснований. Уже все, беріть землю, хлопці. Так хто вам сказав, що вони приїдуть і положать гроші? Давайте поговоримо, да, про Миропіллю, про природу. Да, давайте про Миропіллю. Про те, що дощ пройшов стороною, нас не зацепив. Сергій Володимирович, завжди їдеш з такого місця з великим болем у серці, що такі чудові, взагалі, ну, чудові населені пункти з такою історією, вони занепадають. Чому вони занепадають, чи не чекає і нас занепад такий в Сумах? Присів буває до Олександра Миколаївича, він не господар. По-перше, да не по-перше, ну, він вже бачить, що його використовують. Його працівники його використовують. І ми ж, скажіть, ми ж всі знаємо, що всі приходять і кажуть, що от Лисенко пообіцяв зробити, підеш до заступника, той каже, та, і це не вирішується. Тому,
Ну, це ми бачимо, знаєте, я хочу згадати, от ми на минулому тижні робили сюжет, коли інвалід подав на громадські проєкти проєкт пляжа, да, як, де б купалися, могли б купатися люди з обмеженими можливостями. І ми робили сюжет, коли ця людина з візка лізе у воду, вибачте, у мене, чесно, мені було так соромно. Ми ж робили репортаж, що в тому році, попередньому, що люди виграли півтора мільйона. Я включили рік до бюджету, рік назад, до бюджету включили ці гроші. І сидить журба, по телефону нагло розказує, що ми вам ще не виділили земельну ділянку. Куди ти, кому ти земельну ділянку виділяєш? Це ж земельна ділянка, ніхто ж. Ці ж інваліди не просять, що дайте нам земельну ділянку, ми построїмо забор, будемо туди пускати за гроші. Да він навіть говорить, що водолаза, це треба ще бюджет закласти. Понимаєш? Ну, оце от звідти. Тим більше, що це не міський пляж, бо в нас їх офіційно немає. Так, да, оце от по де от три букви. Понимаєте? Ну разве так може? І дійсно, я не знаю, як Лисенко держить журбу. Ви пам'ятаєте, скільки депутатів проти нього виступало, проти журби? Всі казали, не професійний, нічого не вміє, нічого не робить. Сидить все одно на посаді, ну понизили на один шабель. От нас, в принципі, попереду вибори. Ну. Дуже скоро ми знову почуємо обіцянок мільйон. І знову партійна система. Так, і от правильно, спасибо, що ти посказала ту тему, я як-то забув. Дійсно, от таку от ситуацію. От я дивлюся. Як іде голосування, думаю, люди, ну що ви робите, як ви голосуєте? Від кожного, хто йде на вибори, вже про кожного є своя історія в місті. Ви ж бачили його, що не втеряли, що він, ну от як казав Горох, Крилевець, місто маленьке, Суми теж не дуже великі. І практично про кожного керівника, слухай, у нас же йде це сарафанне радіо, бистрі, чим інформація. Чим вечірні наші новини. У Фейсбук сядеш і всі новини дізнаєшся. І ми всі знаємо, що десь хтось, це був керівником підприємства, він дурив своїх працівників, гроші не виплачував. Той десь там, щоб робив і так далі, і він йде на вибори, і ми йдемо толпою голосують. Я розумію, що, ну, раніше казали, що були оці ці схеми, системи, каруселі і так далі, які-то там голосували. Ну ви ж то люди всі ж, ну і кажуть, що в комісіях підкидали бюлетні і так далі. Ну в комісіях сиділи ті ж сумчани. Звичайно. Ви ж бачили, кого вибираєте собі. Ви ж бачите, що ви на 4 скільки роки вибираєте собі. Да, скільки не накидаєш, все одне. Якщо сумчани, якщо сумчани не почнуть думати, вибори знову посадять. І знову місто опустимо далі. А далі був усе ще трохи хмарний, але напрочуд теплий літній день. Вітер хилив трави на крутосхилі над річковою долиною Псла. Ми дивились униз на долину, на табунець коней. І в небеса, на лелек, що вільними, розкішними розмахами крил володарюють у небі над суєтою людського життя. На імпровізованому мангалі смажився і одночасно коптився ароматним димком сир халумі від торгової марки «Оберег». На столі милувала око торгова марочка «Горобина», що завжди зігріває серце, душу і розмову. І це означало, що наша мандрівка на вихідні до Миропілля вдалась на славу. До наступних вихідних випливим! До наступних вихідних!